Чернівці гостинно прийняли 21 красуню віком від 6 до 14 років, які приїхали з 16 міст України у столицю Буковини, аби продемонструвати свої таланти, красу та грацію. Мені дуже подобається це свято, я впевнений, що подобається не тільки мені, але й багатьом нашим чернівчанам. І це свято краси. Так що таке свято краси має відбуватися саме в нашому місті, гарному, європейському. Режисером фестивалю-конкурсу стала Ірина Галарова, яка, власне, і організовує всеукраїнський захід вже протягом 8 років. До складу журі увійшли спортсмени, відомі співаки і дизайнери. Традиційно маленькі красуні демонстрували вміння дефілювати по сцені, презентували національні костюми, характерні кожному регіону, вправно, активно та енергійно рухалися під спортивні ритми. Звісно, найрозкішніший вихід учасниць – у бальних сукнях. Поки зіркове журі визначало переможниць, на сцені літнього театру з концертною програмою виступала Марічка Яремчук. Я побажаю ніколи не ламати віру в себе, і навіть коли падаєш, вставати і йти далі на пролом. Переможниць визначено. Гран-прі у трьох вікових категоріях вибрали представниця Полтави Марія Хлопоніна, чернівчанка Юлія Дулеба, Яна Поліщук з Рівного. Рената Горлачова-Вишар з Вінниці здобула титул «Маленька принцеса». Чернівчанка Катерина Ковальська стала принцесою України. А Анна Проданюк, також представниця нашого міста, визнана «Маленькою королевою». Мені подобається корона і в мене дуже гарна ленточка. Сподобалось те, що кожна дівчинка не залишилась без корони і без свого кубка. Я дуже задоволена усім цим дійством. Це цікаво, це наповнює енергією, наповнює мега емоціями. Щоб всі зараз були щасливими. Ну, я зараз теж щаслива. Ура! Я бажаю не засмучуватись, тому що перемога, ти вже прийшов на цей конкурс. А також ти впевнений до своїх мрій, адже ви всі такі гарні. У мене море вражень. Я взагалі хочу побажати іншим дівчаткам, щоб вони не сумували, а завжди були веселими. Всі гарний настрій, море подарунків, море задоволення, батьки всі посміхаються, це найголовніше. От, і діти теж мені підходять і щиро дякую, тому я думаю, що свято вдалося. Попереду переможний чекає цікавий рік, підготовка до різноманітних фестивалів та конкурсів, фотосесії для всеукраїнських журналів, інтерв'ю та відеозйомки. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.